Це, звичайно, позитивна абсолютно ситуація, те, що є можливість Україні вивозити зерно, продавати свою продукцію і тим самим не тільки покращувати свій фінансовий стан, але й дійсно рятувати більше 100 мільйонів людей, як нам це говорить Організація Об'єднаних Націй. Ми розуміємо, що Росія на це пішла не тому, що вона там дослухається до України, чи в неї певні гуманістичні настрої. Ні, це абсолютно, ми розуміємо, що це політика з точки зору Росії. Вона бореться за вплив на африканські країни, на азійські країни, для того, щоб мати відповідну підтримку Організації Об'єднаних Націй. І ми бачимо, як це спекулюється, коли голосуються резолюції по відношенню до Росії чи України. Чи безкінченням тонн зерна ми продали, перевезли згідно зерновою ініціативою. Тобто результат досить хороший. І, як ви знаєте, ця спроба шантажувати світ ніби забороною чи припиненням цієї угоди, на щастя, не відбулося. І це тим більше доказує, що це всього лише шантаж, і ця угода не менше потрібна Росії, чим Україні.